Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Україна в особі президента Дональда Трампа отримала тверду підтримку з боку Сполучених Штатів. Так Петро Порошенко написав у своєму твіттері про спілкування з очільником Білого Дому. За його словами, Трамп доручив розширити військово-технічну співпрацю з Києвом. Також в адміністрації президента США пообіцяла сприяти у звільненні українців, яких тримають у заручниках на Донбасі і засуджених в Росії. Порошенко передав американській владі листи родичів полонених громадян України. Про свої враження від зустрічі з Трампом Порошенко розповів в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Зокрема, заявив, що не вірить у зв'язки Трампа з Росією і навіть порівняв американського лідера з Рональдом Рейганом, який свого часу переміг у холодній війні. Окремо президент зупинився на ситуації на сході України. Сьогодні на українській території понад 3 тисячі регулярних російських військ, плюс проросійські бойовики, загалом понад 40 тисяч. Збільшується кількість танків, артилерії та інших озброєнь на окупованій території. Я абсолютно впевнений, що президент Трамп є справжнім лідером, дуже харизматичною персоною. Він може допомогти принести мир на нашу землю, подібно до того, як Рейган приніс перемогу в холодній війні без жодного пострілу. Я в це вірю. У своїй підтримці українського президента запевнили не тільки глава Білого Дому, а й інші високі чиновники, з якими спілкувався Порошенко. З ними він говорив про фінансову допомогу, військову співпрацю і антиросійські санкції. За всіма зустрічами і заявами стежив у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Міністр оборони, держсекретар, перші особи МВФ та Світового банку. З ними всіма напередодні зустрічався Петро Порошенко. Його кортеж постійно пересувався Вашингтоном, і президента бачили у різних частинах американської столиці. Ось Пентагон, перше знайомство із Джеймсом Меттісом та розмова щодо ситуації на Донбасі. Керівник військового відомства Сполучених Штатів ніколи не приховував своєї позиції. Відверто він і зараз. Він підтримує Україну, а санкції проти Росії мають бути збережені. Попри загрозу агресії і кібератак, попри те, що зруйновано довіру до сусіда, ваша країна демонструє сильну здатність захищати себе. Сполучені Штати з вами. Президент віджартувався, щоб потрапити у Пентагон, його мрія ще з часів, коли він в армії служив. Ну а далі вже без жартів. Перемовини, головна тема яких – військова підтримка та ймовірність постачання серйознішої зброї, ніж тепер. Думаю, ми можемо розширити нашу співпрацю, оскільки ми ж боремось не тільки за нашу територіальну цілісність та незалежність, не тільки за наш суверенітет. Ми боремося за свободу, за демократію, за спільні цінності. Далі Держдеп. Там теж продовжили тему оборонної зброї для України, але не тільки. Напередодні Великої двадцятки Порошенко та Тілерсон мали узгодити позиції щодо Донбасу та Криму. Президент запропонував американцям активніше долучитися до врегулювання на Сході. Як саме, мають домовитися окремо, проведуть консультації, але важливо було почути «так» від держсекретаря. Крім того, ще раз пролунали слова про збереження санкцій проти Росії до того моменту, поки Україна повністю не відновить територіальну цілісність. Держсекретаря президент запросив до Києва, щоб поговорити докладніше. Далі розмова в МВФ про реформи, зокрема складну для всіх нас, пенсійну, а ще щодо посилення боротьби з корупцією. І це чітка вимога фонду. Ну а серед зустрічі, які ще залишилися, переговори з керівництвом Конгресу. Вони відбудуться сьогодні ввечері за київським часом. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Світовий банк схвалив концепцію партнерства з Україною на 5 років. Відповідний документ підписало у Вашингтоні. Основними напрямками співпраці стануть реформа охорони здоров'я і земельна реформа, а також поліпшення інфраструктури і антикорупційна діяльність. Крім того, фінансисти планують допомогти громадянам, постраждалим від конфлікту на сході країни. Розмір грошової підтримки залежатиме від реалізації запланованих реформ. Напередодні американське міністерство фінансів запровадило додаткові санкції проти Росії. Обмеження стосуються 38 компаній фізичних осіб. Серед них приватна військова компанія «Вагнер», кейтерингова фірма «Конкорд», яка належить особистому кухарю Путіна, а також охоронний холдинг «Вовк», пов'язаний з байкерами «Нічними вовками». Санкції діятимуть, допоки Москва не почне дотримувати Мінських угод, зазначили у Вашингтоні.
Ну, а якщо Москва не виконуватиме Мінські домовленості, це призведе до подальшого погіршення відносин між Євросоюзом і Росією. Про це попередив міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан у Москві на спільній прес-конференції з головою МЗС Росії Лавровим. Ле Дріан підкреслив, що його країна залишається прихильником мирного врегулювання кризи на сході України і підтвердив, що Франція разом з Німеччиною продовжить переговори в рамках нормандського формату за участі Києва і Москви. На сході України за минулу добу поранено одного військового майже 40 разів. Російські бойовики відкривали вогонь по опорних позиціях сил АТО. З мінометів обстрілювали Авдіївку, з БМП Верхньоторецька, з гранатометів російські наманці били біля Широкиного, Водяного, Павлополя і Мар'їнки. Окрім того, з 82-міліметрових мінометів та озброєння бойових машин піхоти окупанти били по укріпленнях українських захисників неподалік Новозванівки. Не припинились обстріли вже із початку цієї доби. Їх вже нараховано близько десятка. Бойовики терористичної ДНР напали на спостерігачів ОБСЄ. У звіті місії йдеться, що два патрулі ОБСЄ чергували на посту залізничної станції Ясинувата. До них підбігли озброєні чоловіки, хотіли вибити скло у патрульних машинах і стріляли в повітря. Спостерігачам вдалося вирватися. Нападники відкрили вогонь у слід, але не влучили. Згодом спостерігачі повернулись на свою базу в Донецьку. У Мелітополі на Запоріжжі поліція провела масштабну операцію. За кілька днів затримали 25 людей. Усі вони члени одного угруповання, яке підозрюють у бандитизмі і диверсіях, написав у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. З березня злочинці тероризували місто, підпалювали аптеки і торговельні намети, грабували і викрадали людей. Під час обшуків у них вилучили зброю, боєприпаси, шоломи, маски, підробні номери авто і навіть перуки. В СБУ вважають, що угрупованням керували з Росії. У співучасті підозрюють і колишніх народних депутатів. Справу порушили за статтею «Державна зрада». А на Прикарпатті затримали банду, яка переправляла до ЄС нелегальних мігрантів. Жителі Закарпаття налагодили канал через пункт пропуску «Лужанка». Затримали 4 членів груповання в Івано-Франківській області, коли ці готували переправку до ЄС місцевого жителя. Чоловікові суд заборонив виїжджати за межі України, допоки не виплатить кредит. Щоб перетнути такий кордон, він віддав зловмисникам 2,5 тисячі євро. 5-го учасника банди затримали в Тернополі. Під час обшуку в нього знайшли 15 українських закордонних паспортів, різну валюту і записник із прізвищами клієнтів. Проблему з вивезенням львівського сміття сьогодні обговорять на виїзному засіданні. Таке доручення профільним міністерствам дав прем'єр. Тож у Львові зберуться керівники міністерств екології, охорони здоров'я, інфраструктури, внутрішніх справ і Львівської ОДА. Очолить нараду віце-прем'єр Геннадій Зубко. На Закарпатті горить сміттєзвалище в Віршавському районі. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, зайнялося приблизно о 8 ранку. Вогонь охопив 100 квадратних метрів. Пожежу вже локалізували. Ніхто не постраждав. На місці працює півтора десятка вогнеборців. Зараз вони заливають водою пласти сміття. Водночас надзвичайні запевняють, що загрози навколишнім селам немає. Причини пожежі поки що невідомі. У Чернівцях досі не розпочали сезонного ремонту доріг. Від зими у жалюгідному стані десятки місцевих шляхів. Та, схоже, окрім водіїв, це нікого не бентежить. Чи пощастить їм цього року поїздити рівними дорогами, з'ясовували наші кореспонденти. Вулиця Переяславська, центр Чернівців. Проти водіями, пішоходам зовсім не до історичних пам'яток. Уся увага зосереджена на ямах і вибоїнах у дорожньому полотні. Автомобілі тут ламаються регулярно, нарікають водії. Кусочок тієї дороги 150 метрів, ну то не дорога, там яма на ямі, справді, це центр міста. Дуже-дуже, можна сказати, що дороги в плачевному стані. Ремонту потребують десятки доріг. Це і невеликі вулички, і гравійні дороги, і провідні транспортні магістралі. Ось тільки шляховики туди ніяк не доберуться. Гроші на ремонт надійшли з запізненням, скаржаться в мерії. Винні, на думку комунальників, місцеві депутати, але ті у відповідь нарікають на чиновників. Процедура така. Депутати аж в кінці квітня прийняли рішення про виділення коштів, оці, знаєте, що на капітальний ремонт.
об'єкти вже мали би взятися в роботу і по них мала би початися вже робота. Експерти запевняють, ремонт доріг пробуксовує через політичні баталії між мером і депутатами. Обидві сторони хочуть заробити на цьому електоральні дивіденди. Якби було бажання, то вони би шукали механізми, як цей шлях від реального там тендеру, процедури і так далі, вони би могли його скоротити. Наразі цього бажання скоротити цей шлях немає. Є бажання максимально відтягнути. Якщо ремонтні роботи почнуть за місяць, у водіїв ще є шанс до зими поїздити відносно рівними дорогами. Але існує і інша схема – затягнути процес до нового календарного року, а потім неосвоєні кошти повернути в бюджет. Після чого вся процедура повториться. У підсумку і гроші зекономили, і бурхливу діяльність зімітували. Олена Мітясова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Новий випадок ботулізму зареєстрували у Києві. Захворів чоловік, який з'їв яленого карася. Небезпечний діагноз підтвердився іще в однієї пацієнтки у Запорізькій області. Вона потрапила до шпиталю минулого тижня. Загалом в Україні на ботулізм захворіли вже майже 20 людей. Троє померли. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що сироватка від недуги з'явиться вже цього тижня. Ми попросили від ПРООНу і від Червоного Хреста, щоб вони нам передали як гуманітарну допомогу, бо сироватка не є зареєстрована в Україні, її не можна закуповувати легально, але можемо привезти як гуманітарку. То чекаємо на цьому тижні, щоб вже приїхало. Напередодні понад 5 годин горіла будівля колишнього центрального гастроному у Києві. Постраждалих немає, повідомили рятувальники. Лише пізно ввечері вони ліквідували пожежу. Сьогодні вранці продовжили поливати розпечені конструкції, щоб не сталося повторного займання. Відомо, що на першому поверсі згоріло все – аптеки, кафе і кілька магазинів. Припинив роботу у сусідній будівлі і Печерський райсуд Києва. Причину займання ще з'ясовують. У поліції порушили кримінальну справу, припускають, що це умисний підпал. Героїню нашого наступного сюжету лікарі називають дюймовочкою. Маленькій Мілані Томчук іще немає 3, а вона вже знає все про реанімацію і медичні процедури. У дитини хронічна ниркова недостатність останньої стадії. Врятувати дівчинку може лише пересадження нирки. Донор є тато Мілана. Операція у польській клініці запланована за тиждень, але до цього часу родині потрібно зібрати близько 30 тисяч доларів. Тож батьки маленької Мілани просять про допомогу усіх небайдужих. Катетер, медикаменти та лікарняне ліжко. І так уже півроку. Маленька Мілана буквально живе в лікарні. У дитини від народження не працює одна нирка. Інша хвора. Що 4 години потрібен діаліз. Ось так водичка собі зливається. Боротися за життя Мілані довелося ще до народження. Прогнози лікарів були невтішні. Лікарі казали, що вона, якщо і народиться, то не буде жити. От, але ми все ж таки мали надію. І дівчинка вистояла. У свої 2 роки, попри застороги лікарів, вона пережила ризикований для життя переїзд з Вінниці до Київської клініки, потім реанімацію, а тепер щоденні виснажливі процедури. Діаліз – це поки що те, що підтримує життя Мілані. В подальшому то лікарі кажуть, лише пересадка може нам допомогти, може нам допомогти не жити в стінах лікарні. Трансплантація – це найкращий варіант для дітей, тому що вони тоді починають добре рости, вони не залежать від апаратури, вони не прив'язані до центру, вони ведуть свободний образ життя, тобто вони можуть ходити в школу, в садик. Стати донором погодився тато дівчинки. Саму ж трансплантацію робитимуть у польській клініці. Лікарі поки що дали орієнтовну суму, сказали, що це буде мінімум 30 тисяч, а далі буде залежати від того, скільки ми там пробудемо і чи будуть якісь ускладнення. Цієї суми у нас наразі немає. Зараз тільки на обстеження пішло 100 тисяч гривень. Щоб зібрати гроші на операцію, у сім'ї залишився тільки тиждень. Тому змушені благати про термінову допомогу всіх небайдужих. А тим часом маленька донечка випробовує на міцність нові зубки і вчить з мамою англійську. Собачка? Собачка. Так, док. А як буде апельсинка? Оранж. Оранж, так. А мишка? Мишка. Малыш.
Маленька Мілана мріє відвідати разом з мамою зоопарк. Наразі ж єдина розрада між процедурами – ось такі прогулянки в лікарняному садку. Та батьки вірять, їхня донька обов'язково одужає. І тоді вони всі гуртом поїдуть у Карпати, щоб уперше показати донечці гори. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти врятувати маленьку Мілану можете і ви. Усі реквізити батьків ви зараз бачите на екранах. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності UA» в розділі «Ми допомагаємо». У Бельгії скликали екстрене засідання Радбезу через теракт у Брюсселі. Там на залізничному вокзалі чоловік підірвав бомбу. Сам загинув, інші не постраждали. Поліція вже встановила особу смертника. Йому 37, і він давно був на олівці у правоохоронців. Його імені поки що не розголошують. Усі подробиці інциденту далі в сюжеті. О пів на дев'яту вечора на центральній залізничній станції Брюсселя увагу патрулів привернув чоловік, який дивно поводився. В руках він мав валізу, а на собі щось схоже на пояс смертника. Коли поліція наблизилася, він почав кричати і привів у дію вибуховий пристрій. Правоохоронці відкрили вогонь. Свідки побачили і навіть зафіксували на камеру сильний спалах вогню. Перехожих зовсім поруч біля нападника не було, тож ніхто не постраждав, але паніка щинилася неабияка. Співробітники станції спрацювали швидко і допомогли вивести людей на вулицю. Він був біля платформи, темна шкіра, коротке волосся, кругле обличчя. Щось постійно кричав, а потім почав вигукувати «Аллах Акбар». І здетонувала маленька валізка, яка була при ньому. Люди кинулися навтьоки, а ми з колегами допомогли евакуювати станцію. Вокзал у центрі бельгійської столиці закритий досі. Довелося тимчасово припинити рух потягів і метро. Евакуювали центральну площу міста Гран-Пляс, сусідні кафе і магазини. Триває слідство. Ми розцінюємо цей інцидент як спробу терористичної атаки. На щастя, ніхто, крім підозрюваного, не загинув і не постраждав. Пізніше підтвердили, нападник загинув на місці. У Твіттері прем'єр-міністр країни подякував службам безпеки за відмінну роботу. Рівень терористичної загрози у Бельгії підвищений ще з березня минулого року, коли серія атак у метро та аеропорту коштувала життя 32 людей. І вчорашній інцидент лише за щасливим збігом обставин не призвів до більшої кількості жертв. Оксана Кундіренко, новини, телеканал «Інтер». Північна Корея має відповісти за смерть американського студента Отто Вормбіра, якого понад півтора року влада країни тримала у в'язниці. Так вважають у Державному департаменті США. Крім того, Вашингтон наполягає на негайному звільненні інших ув'язнених громадян США. Дипломати якомога швидше хочуть домогтися повернення додому трьох американців, яких також несправедливо затримали в КНДР. Нагадаю, американський студент Отто Вормбір помер 19 червня, за кілька днів після того, як його у стані коми повернули з Північної Кореї. Там хлопця засудили на 15 років каторги за спробу крадіжки плаката з готелю. На південному заході Сполучених Штатів нечувана спека. У штаті Аризона стовпчики термометрів подекуди сягнули 50 градусів за Цельсієм. Місцевим авіакомпаніям довелося скасувати сотні рейсів, адже лайнери не витримують такої температури. У долині смерті в Каліфорнії туристів попередили, що пішохідні прогулянки після 10-ї ранку вкрай небезпечні. Багато на білок, поживне і легке для засвоєння. Це про м'ясо цвіркунів. Воно стало настільки популярним, що в Бельгії навіть почали вирощувати комах на фермах. За рік планують отримувати до 3 тонн комашиного філе. Чим іще корисні цвіркуни, дізнаєтесь з нашого сюжету. У бельгійських цвіркунів – нова резиденція. Замість приватної квартири у них тепер триповерхова ферма на півночі Брюсселя. Просторішу нерухомість для коників-стрибунців облаштувала організація «Маленька їжа», яка розводить комах для споживання. Цвіркунам багато місця не треба. У секторах, де вони мешкають, повно картонних форм з-під яєць і коробок з-під піци. На такій великій площі планують вирощувати близько 12 мільйонів цвіркунів на місяць. А це від 800 до 3 тонн кілограмів легкозасвоюваного м'яса. Цвіркуни містять стільки ж білка, скільки і яловичина. Утім, потребують у 25 разів менше їжі та в 300 разів менше води, ніж корови. Саме тому ці комахи – чудова альтернатива білкам тваринного походження. Це новинка для багатьох, та й для нас, власне, також. Уперше пообідати цвіркунами страшно, але й весело.
До того ж, у вас завжди буде цікава історія, про яку можна розповісти. У комах немає жиру, натомість повно протеїну та мінералів. Їх можна смажити, сушити, перетирати на борошно. На прилавках брюссельських супермаркетів цвіркуни тепер цілком звичний продукт. Комах продають розфасованими в банки. Коштує одна така – близько 5 євро. Продукт готовий до вживання. Проте купують його нечасто. Для самих бельгійців цвіркуни досі дивовижа. Не можу дивитися на його голову. О, а це смачно. На що схоже, нагадує креветки. І мені це вже хтось казав раніше. Чудово смакує. Головне не дивитись на їхні голови. Непогано. Я таке не їстиму замість м'яса, але це їстівне. Коли вперше почула, що комах можна смажити, мені було огидно. Я була приголомшена і вирішила, що ніколи не наважуся на це. Але ось спробувала вперше. І це навіть смачно. Тож, визнаю, помилялася. Бельгійська ферма далеко не перша у світі. Такі ж підприємства вже є у Сполучених Штатах, Британії, Нідерландах та Швеції. Ірина Іванова, Людмила Панасюк, новини телеканал Інтер. В Аргентині знайшли схованку з колекцією нацистських артефактів. Вчені вважають, що всі знайдені речі належали високопосадовцям нацистської Німеччини. Загалом 75 предметів – бюст Гітлера, статуя орла з дубовим вінком і герб Третього рейху. До багатьох навіть є фотографії з військовими. Експозицію представлять на виставці Голокосту в Буенос-Айресі. У кулуарах Європарламенту відкрилась виставка, присвячена трагедії в Бабиному Яру. Її співорганізаторами виступили євродепутати, зокрема і від Німеччини. Вони переконані, про Україну сьогодні треба нагадувати якомога частіше, щоб допомогти їй у складні часи. Крім того, Київ заручився підтримкою Європарламенту щодо створення музею Голокосту. Його планують відкрити до 80-ї річниці трагедії. Для мене, як представника Німеччини в Європарламенті, дуже важливо зробити внесок у збереження пам'яті. Думаю, для всієї Європи її минуле є прологом до майбутнього. Щодо Німеччини, дуже важливо, щоб вона усвідомила всю глибину жорстокості, весь жах, який завдала країнам Східної Європи. Всі ці трагедії робилися тоталітарними режимами. І нам дуже важливо, щоб ті сусіди, які на півночі, розуміли, до чого вони можуть привести свій народ. І які здійснюють агресію на сході України. Відновити традиції тисячолітньої давнини вирішили вінницькі реконструктори. Там відсвяткували свято Купала або Сонцеворот, яке давні слов'яни відзначали не 7 липня, а в найдовший день року – день літнього сонцестояння. Під купальські пісні дівчата плели вінки і водили хороводи навколо прикрашеної гілки Марени. А хлопці пронесли містом солом'яне опудало Купала, яке згодом втопили у річці. Кожен охочий цього дня міг стрибнути через багаття, яке, за повір'ям, скріплює кохання пар і очищує від негативу. Коли в них віриш, вони здійснюються ці всі традиції, ці всі чудеса. Насправді ж свято Купала – то є дуже сакральне і дуже старовинне свято Бога Купала, Бога літнього сонця. Воно святкувалося саме в день літнього сонцестояння, коли день найдовший, а ніч найкоротша. І це був 20-го або 21-го червня, коли християнство прийшло на Київську Русь. Воно більш як 5 століть намагалося викорінити стародавні традиції, які були характерні для нашого народу, в тому числі свято Купала. Ну, а ми своїх традицій не зраджуємо, тож час наступного випуску незмінний. Чекатимуть у цій студії о 17:40. Вдалого дня!